Щодень на вулиці стає тепліше, відтак все ближчою стає небезпека загорання сухої рослинності. Та замість того, аби бути обачнішими, злісні палі продовжують розводити вогонь у сухостоях. На Вінниччині служби ДСНС розпочали активну боротьбу із пожежами на відкритих територіях. Щодня пожежникам доводиться гасити кілометри нищівного полум'я. Лише за минулу добу рятувальникам довелося 36 разів виїжджати на ліквідацію загорань на площі у 47 гектарів. До боротьби із вогнем було залучено понад 200 бійців ДСНС та понад 40 одиниць спецтехніки. Рятувальники нагадують, що масові загорання на відкритих територіях завдають збитки не лише держави, а й довкіллю та здоров'ю мешканців.